Ще у листопаді Новий рік відзначили шахти Краснолуцька, Мюсинська та Княгининська. Тоді ж мільйонну тонну по підприємству видобули на шахті імені Ізвєсті. За 11 місяців 2012-го об'єднання виконало план із видобутку на 106%. Не впоралися з завданням лише на Краснокутській. Проте результати решти семи шахт дозволили вирівняти загальну картину. Тож цю перемогу називають спільною. Я не виділяю ні одної шахти. В связи с тем, что знаю, что все были равно нагруженные, спуску не давали никому. За два года, уже было сказано, нам удалось нарастить добычу угля в 1,8 раза. На шахтах Донбас-Антрациту трудяться майже 8 тисяч чоловік. На урочистому зібранні привітали всіх та нагородили найкращих. Серед тих, хто отримав відзнаку – Олег Чаплигін. Він особисто не видобуває вугілля, працює водієм. Та запевняє, у загальному результаті є внесок і їхньої автобази. Зв'язуюче звіно із всього цього – це наша автобаза. Тому що підвозка всіх матеріалів, всіх комплектующих шахтных, начиная от завозки лесоматериалов на шахты. Это все привозится машинами. И потом уже шахты начинают работать. То есть, если мы это все дело вовремя не доставим, не привезем в любую погоду, в любое время года, то шахти не зможуть без нас. 3,5 тисячі тонн вугілля щодоби – такі показники краснолуцьких шахт у 2012-му. І це не єдиний привід для гордості. 30 листопада трудовий колектив «Донбас-Антрациту» достроково виконав план із прохідницьких робіт, вскриваючих і підготовлювальних виробіток із результатом 8640 метрів. Це їм вдалося вдруге за роки незалежності. Минулого разу тріумфували у 2011-му. Та спочивати на лаврах шахтарі не збирають. У наступному році обіцяють видати на гора 1 300 000 тонн і збільшити об'єм проведення гірничих виробіток. Ірина Куйбіда та Ігор Мухін. Новини телекомпанії «Луч».